Юні тернопільські лижники активно готуються до зимового сезону, а саме до чемпіонату України серед юнаків. Але поки що нема змоги взути лижі, тренуються на лижоролерах. Нещодавно у Чернігові відбувся літній чемпіонат України з лижних гонок серед юнаків та дівчат. Тернопільщина була представлена 10 спортсменами. Це юнаки і дівчата обласної ДЮСШ із зимових видів спорту і ДЮСШ «Олімп» Великоберезовицької громади. Назар привіз додому аж 2 медалі. Я зайняв 2 других місця. Виступив бомбезно, я радий, все добре. Це була гонка коньковим стилем і крос. Останній рік у юнаках проводить Олексій. На чемпіонаті став третім у гонці на 10 кілометрів. В принципі, все прийшло, чемпіонат нормальний, але до кінця не вистачило, щоб відбігти так, як треба. Надіюся на більше, але як я розраховую зимою показати кращі результати, хоча б, ну, хоча б раз бути першим. Це буде дуже тяжко, але я думаю, що це можливо. Діана минулого зимового чемпіонату показала хороші результати, але хвороба, каже, не дозволила гарно виступити на літньому чемпіонаті. У підсумку 5 місце в гонці на 7,5 кілометрів. Що треба покращувати, над чим працювати? Над відповідальністю. Над відповідальністю і якось більше стежити за тим, щоб в подальшому не хворіти хоча б перед змаганнями і відповідальніше до всього ставитись, і так ще, звичайно, на силу, щоб краще виступати. Від ДЮСШ і зимових видів спорту на чемпіонат України їздили 3 вихованців. Загалом же лижними гонками займається близько півсотні дітей. Набір із 7 років. Тренуються юні спортсмени під керівництвом тренера Іллі Камоцького. У нас відділення лижних гонок зараз виходить на якийсь рівень в школі, бо коли відкрили школу, школу відкрили рівно 5 років назад, лижні гонки так тільки були, що є відділення, але ні тренера, ні дітей, нікого не було. Відколи почав працювати Ілля Вікторович, у нас почали результати з'явилися в школі, діти з'явилися. А це тренуються юні лижники, вихованці ДЮСШ «Олімп» Великоберезовицької громади. Заняття проходять в Острівському лісі під наглядом тренерів Михайла Кручового і Олега Бунта. Використовуємо імітацію лижних ходів. Непроста робота, дуже по інтенсивності вона дуже серйозна. Так що, якщо десь на ролерах ми більше використовуємо в технічному стані, а тут використовується для підняття функцій спортсменів. Тренується із дітьми Максим Підручний. 13-річний лижник на всеукраїнських змаганнях у Чернігові завоював для Тернопіля ще 2 медалі – срібло у гонці вільним стилем і у кросі. Минулого року я пробіг погано, а цього року нормально так. Задоволений? Так, зацікавило. Просто класно. Класний спорт. Літні чемпіонати – не єдина ціль для юних спортсменів, каже тренер. Головне – добре підготуватися і до зимових змагань. Олександр, до прикладу, вже став чемпіоном України з лижних гонок в естафеті. Я біг першу дистанцію, я пробіг досить непогано, був другий. Далі надіявся на команду і все вийшло. Прагну попасти в призи чемпіонату України зимою і буду готуватися до цього. Софія вже 8 років займається лижами. Саме у цьому виді бачить себе, адже не любить стрільбу, щоб перейти у біатлон. Михайло Теодозійович перший раз прийшов до класу. Я була якраз другий клас. Прийшов і сказав, що бере, от збирає дітей на тренування. Я захотіла спробувати і вдалося. Ця спортивна школа в Острові працює ще з 70-х років минулого сторіччя. А от діяльність ДЮСШ «Олімп», яка тут базується, немає ще й року. Загалом на різних секціях займається понад 250 учнів. На лижі і біатлон ходить 60 юних спортсменів. Матеріальна база хотіла би бути кращою, але маємо надію на нове керівництво наше. Вони лояльно до нас відносяться, обіцяють, що поможуть, ми на правильному шляху, ми популяризуємо здоровий спосіб життя, діти розуміються, наш вид стає чимраз популярнішим, вони демонструють моду на правильний спосіб, на здоровий спосіб життя. Додамо, юні лижники обох ДЮСШ тренуються у селі Острів.